багато нас не так. Оглянули мене, хочуть мене направляти в лікарню, де зробити рентген і там далі огляд. 17-ту. Хочуть 17-ту лікарню, а куди везти? Скажіть, будь ласка. Провулок лабораторний 20. Провулок лабораторний 20. В лікарню де поїхати, якщо щось вони там запишуть. Короче, такі тут діла. Щоб ми знаємо, де ти що. То хай хтось зі мною поїде. Що? Поїдете, бо я не київлянка. А зараз хтось зі мною поїде. Ви з Києва, так? Да? Вони зі мною поїдуть, хлопці. Так. Йдемо туди ще, пройдемося на 10 хвилин. Ну, зараз ми повернемося. Зараз ми повернемося. Я ж написав телефон. Скажете, добре? Та не уходить. Та от тут рядом. Та я тут. Ні, туди далеко не надо. А до речі, тут є дітей, ми до них. Спитайся, чи там тих знайшли. Ага. Зараз будемо оце, шукаємо. Я не хочу, якщо чесно, їхати. Не може надо, потім. З іншого боку рентген треба. Правда, рентген? Ні, ну, так хоч зі мною переїхати, типу, туди, ну, зі мною годину там пройдемо документи. Ні, без проблем. Я київлянин, я проїдуся. А тут залишатися, ти можеш свідомість втратити. Ти що? Тебе добре побили. Я поїду в лікарню, це все пройду обстеження і, напевно, повернусь сюди, бо, блін, не хочу я це все так. Ну, може, до утра прийдеться полежить, якщо там струснили. Слава Україні, так що ми держимося. Ну, я з поліції повернувся сюди, Шевченківського відділку. Вони навіть нічого не пояснили, вони просто напали, побили 20 чоловік, і то десь хвилин 5 мене в машину затягували, копали, били по лиці і балончиком бризали. Ну, били по голові, блін, аж осліп, блін. На 2-3 минути на око не бачив. Та таке, нічого страшного, ну, блін. У нас така влада, що є органи, що треба працювати на лікарство. Перевірюся, погано себе почуваю. Я написав поліції, що у зв'язку зі станом здоров'я я відмовляюсь давати там покази. І вони сказали, щоб я в суд явився. Я сказав, добре, прийду як законопослушний громадянин в суд Шевченківський. І все. Пояснили, що вони типу, праві, тому що, ну, вони відчували небезпеку, що в мене може бути там зброя чи ще там щось, типу. А я, в мене на відео, можете всі глянути, що я сказав, заберіть руки, не простягайте руки, ну, не проявляйте силу, тому що в мене є зброя, все, я теж їх попередив, ну, а вони ні з того, ні з чого, ну, затримали нас двох, і ще двох, походу, Артема Семьохіна і так далі. Тому ось так, коротше, прийшов, проходить у нас свято, покрови.